Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w progach kawiarenki Piosenka o porcelanie. To jest, trudno mi powiedzieć na pewno, ale przynajmniej jedna z ostatnich debat, jakie mamy tego lata, chociaż wydaje mi się, że w naszym programie to już jest ostatnia. I tytuł tego spotkania to Literatura wobec przemocy. Mamy ważnych dla nas gości z Białorusi. Jest z nami Polina Stepanenko, którą bardzo serdecznie witam. Jest Cichan Czerniakiewicz, witamy serdecznie. Ach, tak, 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 jest Andrzej Januszkiewicz, tak, witamy bardzo serdecznie. Tak, miał być z nami Cichan, ale rozchorował się i będzie gospodarzem tego spotkania Andrzej Hadanowicz. Witamy cię, Andrzeju, bardzo serdecznie. To nie jest przypadek, że Andrzej będzie gospodarzem, bo on tutaj już ma prawo czuć w Krasnogródzie jak u siebie w domu. Bywa często u nas, często mamy spotkania. Jedna z książek jego powstała tutaj na rezydencji w Krasnogródzie. Możecie Państwo nabyć tego wieczoru nasze wydawnictwa literatury białoruskiej, zarówno Andrzeja Hadanowicza, Maryi Martysewicz, jak i Bacharewicza. Bardzo do tego zachęcam. Tym bardziej, że tam też znajdziecie odwołania do literatury w sytuacji reżimu przemocy. Nie da się tego tematu ominąć. Wszyscy jesteśmy zaangażowani w myślenie, w postawy, jakie my sami, ale też pisarze, też kultura zajmuje wobec reżimów totalitarnych i wobec wojny, która się stała tak blisko realnością. Kilka dni temu mieliśmy tutaj debatę z Marcy Shore na temat kultura wobec wojny. I myślę, że tego wieczoru w jakimś sensie będziemy ją też kontynuowali, ale też nie ma przypadku w tym, że ta debata jest dzisiaj w Krasnogródzie po różnych dyskusjach, które mieliśmy wobec Ukrainy, bo nasz program tutaj rezydencyjny naprawdę zaczął się od programu Białoruś Pogranicze. Najpierw byli uciekinierzy z Białorusi Łukaszenkowskiej, często prosto z więzienia przybywając tutaj, czy uciekając przed różnymi prześladowaniami. I tej rezydencji, tego programu nie zawieszamy na kołku. On jest cały czas aktualny niestety, więc czujemy się i za was, do was blisko i w miarę możliwości dajemy miejsce do pracy, do twórczego pobytu tutaj. I dopiero ostatnio coraz więcej jest oczywiście wśród nas uchodźczyń, uchodźców, gości z Ukrainy. I często się tutaj spotykacie i spotykają Ukraińcy z Białorusinami. Wielkie Księstwo Poezji było tego przykładem, chociaż też domyślacie się Państwo, wiecie z dyskusji, że te dialogi dzisiaj wcale nie są takie łatwe. To jest czas, kiedy wszyscy drżymy, czy uderzenie tej wojny, czy ten front wojny nie przyjdzie też z Białorusi do Ukrainy, więc to wszystko wisi nad nami w powietrzu. Zdajemy sobie z tego sprawę i też pewnie o tym, w jakim sensie będziemy rozmawiać. Andrzej Hadanowicz, bardzo proszę. Aha, przepraszam, jeszcze zapomniałem przywitać Mykołę Wauraniuka, który przyjeżdża do nas, no też jakby do siebie, prawda? Mykołaj, mam nadzieję, że jesteś tutaj w Krasnogródzie u siebie. Będzie Mykoła nam pomagał w tłumaczeniu, w przekładzie tej rozmowy i bardzo ci dziękuję, że przyjechałeś. Шановні панство, дорогі приятелі, так, розмовляємо о літературі, культурі вобец примоці в часах
не слыханных вчесней, хотя ж не мелищ мы сбыт оптимистичной истории, завше мели трагично репрессии в Беларуси, в чаще войны, то зупевне близко от нас. Но и теж чуємо ще співодповідальні за то всичко, що діється. Мам защит і велику приємність розмовити ту з Поліною Степаненко, то є наша знана писарка фікшн і нон-фікшн, філогіні з заводу по філології білоруській, займуючи баданням, працювала в лятах 90-х в хіба найбардзі знаним нашим в Мінську музеум, літерацьким музеум нашого геніального поета-модерністи Максима Богдановича, яко бадачка, але нагле в кінці лят 90-х, власне, люди з окренгу музеїв, літературознавців, нагле рекрутують до оборонців права. І будемо з Поліною розмовляти, для чого так ще діє. Обіцяє, Поліна є членкиня білоруського пен-клубу і незалежного білоруського зв'язку писажі, но і вели займуючи враз з нами колегами з пену моніторуванням, баданням ситуації з репресіями вобец дзяўачай культури аж до вінжень сетек дзесянков і сетек дзяўачы тим, в тим люди слова, в тим поэчі, пісажі, музиці, розмовями о тим. По правій оде мені ще є наш знаний видавця Андрій Янушкевич, історик з викшталцення, доктор історії, автор бадань, ксьонжек на історичні темати. І теж неочікування, ну, в певному моменті, але потім переконалися ми всі на ілі з сукцесом. Андрій зачина займовачи незалежним виданням ксьонжек. І в останніх лятах хіба є найбарджій сукцесовим, найбарджій розпознавальним незалежним видавцем літератури пенькно, як білоруських авторів, так і тлумачень літератури святової на білоруські. Я бенте гадав, розмовляв з колегами по білоруську і лічи на помоц спанілего мого колеги, знаного нашого режисера і дженікажа Миколая Вовженюка, чилі єжелі хтось ту на салі потребує тлумачення з білоруського на язик польський. Виображам же пари особ в світі єст, хоча ж поляків би в останній колійності ото подрежував би. Хочав би, бенде надуживав свою модераторську ролі, часом щось прочитав, а навіть заспівав. І хочав би зачати от такого мото, то от пісенки, яку через 10 років самі білорусіні вважали за фольклор, хоча ж не так до кінця є фольклором, не знали ми авторів для того, що поета був розчеляний в часах репресій сталіновських Міхась Чарот називаючи, а композитор Володимир Тарауський мав подобний льос. Але найдивнішим речом в тим є, що пісенка абсолютно покойова,
jako kameralna, opowiadająca o obrzędach nocy świętojańskiej, o dziewczynie, która kluje palce plecząc wianki z róży. I nagle latem, jesienią 20-go тысячи, десятки тысяч людей, главные девчины, кобеты, бабчи, убранные на бело, спевают хором том песенка, стоянс и пачонс в тваж убранным на чарно взброненным омоновцам, чоловіком, милициантам. Что-то изменилось, и то есть моим зданием каким-то таким мощным символом покойовых протестов на Беларуси, але и культуру, которая coraz bardziej працює як бронь беззбройних, зброєм беззбройних і силою безсильних. Може, для того режим так ненавидить культури. Будемо розмовляти з не тільки з Поліном, з Андреєм, який був арештований і спендив около 30 днів в в'язниці за пробу отворити незалежну книгарню з книжками білоруськими. Тиле мами о вальце з культурою на Білорусі на початку. Він прошу секундку черплівості заспівав там свинну купалінку. А хто зна слово, прошу помагач мі і співач зі мною. Раз, два. Чи слыхач гитары и голос? Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, одежда твоя, дочка, темная ночка, одежда твоя, дочка, моя дочка. У садочку ружу, ружу кополіць, ружу, ружу поголіць, білі ручки коліць, ружу, ружу поголіць, білі ручки коліць, кветочки рветь, кветочки рветь, вяночки звіває, вяночки звіває, сльозки проливає, вяночки звіває, сльозки проливає. Купалинка, купалинка, темная ночка, темная ночка, одежда твоя, дочка, темная ночка, одежда твоя, дочка.
Państwa, ja wyjdę trochę poza swoją rolę, bo wiem, że Andrzej z wrodzonej skromności o tym nie powie. Jeśli to była jedna z pieśni najczęściej śpiewanych podczas pokojowej białoruskiej rewolucji 20 roku, to drugą, a może nawet pierwszą, były Mury Luisa Liaka, czy znane bardziej w naszej części Europy w interpretacji Jacka Kaczmarskiego, Mury w tłumaczeniu Andrzeja Hadanowicza. To był hymn białoruskiej rewolucji 2020 roku. U Państwa na oczach u mnie odebrano chleb i już nasz wieczór nie ma intrygi, czyli zbierałem się zrobić niespodziankę i zaśpiewać to, ale to było intrygująca zapowiedź. Bardzo, bardzo Mikołaj, dziękuję. Więc przychodzę po trochę na białoruski i tak już dwoma językami rozmawiamy. Paulina, ja zwyczajnie пытался так у молодых литераторов, которые начинали писать верши, прозу, песни, я уживал фразу, як ты дойшел, ти як ты дойшла до такого життя. Чому професійний філолог, знавця літератури, музейщиця раптом звертається, і не ти одна, і не ти самотна, з цілим, ціле коло людей, літературознавців, філологів. Що може бути гэта музей, може бути гэта ім'я Богдановича винувате? Ти все-таки підозріваю кінець 90-х у Білорусі. Зазвичай то питання задає молодим, початкуючим поетам, прозаїкам, як то ще стало, що знайшлися в тим місці, в котором са обецні. Який вплив, Паліна, на тебе мало то, що працювала ти, професіональна філолог, літературознавця, працювала в музеум Максима Богдановича. Чи той окрес мав вплив на тебе, на то, де, в якому місці jesteś teraz? Właśnie nagle wiosna, czyli obrona prawa. Że i też chodzi o przejście ze sfery literatury do sfery obrony praw człowieka, do Komitetu Obrony Praw Człowieka Wiosna. To zdarzyło się w 1996 roku. Я працювала у літературному музеї Максима Богдановича, директором якого був білоруський літературознавця, тепер політв'язень Олесь Біляцький. Сталося то в 1996 році. Працювала в музеум літератським, в музеум Максима Богдановича, директором якого був Олесь Біляцький, з викształcenia літературознавця. І в 96-му році Мінськ був просто узбуджений. Це були масові протести, шмат людей вийшло на вулицю, протестували супроти диктатури Лукашенка, яка тоді тільки усталювалася. В 1996 roku Mińsk się burzył, na ulicach było pełno ludzi. Już wtedy protestowali przeciwko dyktaturze Łukaszenki, która w zasadzie tylko się instalowała, tylko się zaczynała. U niezależnej Białorusi zjawili się pierwsze politwiazni i pierwszym politwiazniem był poeta, którego posadzili za wiersz Ubij prezydenta na ruskiej mowie. On był napisany słowami Radamowicz. I w tym czasie na Białorusi pojawili się pierwsi więźniowie polityczni, a bodajże pierwszym wśród nich był poeta Sławomir Adamowicz, który trafił do więzienia za wiersz Zabij prezydenta. I ludzie po prostu znikali z ulic, jakie wychodzili na mityngi, to mogło zniknąć 200 człowiek, gdzie ich rodzice nie wiedzieli, co robić. Ludzie znikali z ulic, wychodzili na manifestacje i
I po prostu znikali. Ich najbliżsi nie wiedzieli, co się z nimi dzieje. Tak mogło zniknąć na przykład 200 osób. І тоді у нас в музеї трималася група, яка займалася допомогою цим людям і їх родним. В тим часі в музеї повстала група, яка займалася допомогою тим особам і їх родинам. Це стало можливим, тому що Олесь Біляцький був директором, і ми могли знаходитися у будинку музею, який знаходився у центрі Мінська і днем, і ночі. Нам ніхто не перешкоджав. A wszystko to mogło się dziać dlatego, że dyrektorem tam był Aleś Bielacki i ta grupa pomocy mogła tam pracować całą dobę. Muzeum znajduje się w centrum Mińska. Nikt wtedy nie przeszkadzał w tej pracy. No, a pasля Bielackiemu stali pograżać represjami, my wszyscy zwolnili się i to był początek długiego szlachu, jaki dążył się do tego. A potem Bielackiemu zaczęli grozić, zwolnili go. Wszyscy, praktycznie wszyscy pracownicy odeszli razem z nim i to był początek szlaku, który się nie skończył, który trwa do dzisiaj. Розкажи, може бути, про цей шлях, але зараз може бути про самих людей слова. Як так стало, що на межі стагоддя, уже у 21-м стагоддя у Білорусі з'явився феномен туремна література? Opowiedz o tym szlaku, ale przede wszystkim o ludziach słowa, ludziach pióra i jak to się stało, że na Białorusi na początku XXI wieku pojawił się taki fenomen jak literatura więzienna. У 11-му році Олеся Біляцького посадили у тюрму і до 14 за правооборонну діяльність. До 14-го року він був у тюрмі, а за цей час він зробив 5 книжок. W 2011 roku Aleś Bielacki trafił do więzienia za działalność w dziedzinie obrony praw człowieka. Siedział do 2014 roku w więzieniu, napisał 5 książek. U основnym to literatura znawcza i po historii literatury. Przede wszystkim książki z dziedziny historii literatury, o literaturze. І він проаналізував білоруську літературу, починаючи з 19-го століття, і вивів такі терміни, як туремна література. І він в тих książkach проаналізував літературу білоруську від 19-го віку до współczesności. І він укув цей термін, то поняття література więzienna. Отрималося, що 30% літератури, яку вивчать в школі, включно Якуба Колоса «Нова земля», поема і вірші танка, була написана у тюрмі і у той самій тюрмі, у якій зараз сидять в'язні. Okazało się, że 30% białoruskiej literatury, w tym taka klasyka jak poemat Nowa Ziemia Jakuba Kołasa czy poezja Maksima Tanka powstały w więzieniu, przy czym większość czy bardzo często w więzieniu, które istnieje do dzisiaj i w którym dzisiaj odbywają karę białoruscy literaci. Я так на хвильку позволю вийти ж в тему. Нова земля – то такий білоруський, війський пан Тадеуш із знаком же правдиве назвиска Якуба Колоса теж Міцкевич. Чи лято спендів в Вінджині. А якщо ж ході у Адама Міцкевича, то два найзнані білорусці тлумачі пана Тадеуша робили то в Вінджині. Політичний і культурний дяуач Броніслав Тарашкевич робив то в польським санаційним, мензивоєнним Вінджині. А другий Інни Петро Бітельюш по другій війні світовій в Сталіновському ГУЛАГу. І тен, і тамтен тлумачили пана Тадеуша.
І у 14-му годзе, калі Алесь Беляцкі выйшаў з турмы, казалася, ну яшчэ да гэтага казалася, што шмат людзей, якія сядзелі за... То есть Беларусі атрымліваецца, калі выбары, то і новая хваля палітвязняў за 10-ты год, то яны пісалі кнігі. Kiedy w 2014 roku Aleś Bielacki wyszedł z więzienia, to okazało się, że nie tylko on w więzieniu pisał książki, że, bo na Białorusi jest taka sytuacja, że praktycznie po każdych wyborach prezydenckich ludzie trafiają do więzienia, w tym i część z nich napisała książki. І выйшла, і Алесь Беляцкі ўтварыў такую серыю «Турэмная літаратура», у якой выйшла 8 кніг. Цікава, што на сёння 5 з аўтараў зноў у турме, адзін асуджаны на 20 гадоў. Aleś Bielacki stworzył serię literacką, Więzienna literatura. Ukazało się w niej 8 książek. Autorzy 5 z nich obecnie znowu trafili do więzienia. В тим один з них достав вирок 20 лет. І Алесь Беляцкі так само зараз знову сидить в тюрмі. Алесь Беляцкі знову сидить. Може задам питання Андрею. Удячна гэта роля і професія беларускі видавець. Не раскаиваешься у своим решении профессийного историка, який вышел на книжный рынок, ти легко выдавцу на книжном рынку, коли таки есть на угол у Беларуси. Питание до Андрея о то, як Czy wdzięczną rolą jest być wydawcą książek białoruskich i czy nie żałuje tego, że porzucił jakby, czy odszedł z profesjonalnego uprawiania historii, odszedł od pisania książek historycznych, a zajął się wydawaniem innych autorów? Ну, я спочатку, добрый день, хотел бы щиро подякувать господарам двору Милоша за теплый прием. Я так крышку несподеванно для себе тут опынулся, и для меня великий гонор тут присутничать и назирать такую великую колькость людей, яких зацікавила тема Беларуси и литературы, и гвалту, який у нас робится. Зачну от подякування господарям двору Милоша за то, що тепло мені приїли. Хочу підкреслити, що то для мене хонор бути тут і бачити так дуже осіб, які інтересуються Білорусію. Я сподівався, що Андрій крыху інакш сфармулює питання і запитає мене, чому я став видавцом, як до цього дійшло. Myślałem, że Andrzej trochę inaczej postawi trochę pytanie. Spyta mnie o to, jak to się stało, że zostałem wydawcą. Jeszcze nie późno, Andrzeju. Jak to się stało? Я хотел по жартам отказать, что, ну, 8 годов назад я зразумел, что ну, мне нема чего читать на белорусской мове. Хотел так по жартам поведеть, что 8 лет тому зразумелым, что не мам цікавої літератури в язику білоруським, що те книжки, які є, то не є для мене інтересуючі. Цікавої ж літератури для себе. Ну, а у такому випадку треба братися самому за справу і... А скоро нема таких книжок, то треба є видати, треба самому ще за то взяти. Ну, а коли серйозно говорити, то справді ставилася мета поширення простори білоруської книги. Я з самого початку вірив, що не може бути, щоб серед 10-мільйонного народу
насельніцтва, яна не була запотребована. А коли відповідаючи поважно, то вірив в те, що є місце, є простір для книжок білоруських. Не може бути так, що серед 10 мільйонів ніхто тих книжок не потребує. І я просто хотів бути соціально корисним чоловіком і розумів, що можу зробити певний внесок супроць русифікації, супроць тої, по сутності, антибілоруської політики, якою займається політичний режим Лукашенка. Хотів бути пожитечний для społeczeństwa і хотів się przeciwstawiać, chciałem budować tamę tej rusyfikacji, którą prowadzi antybiałoruski reżim Łukaszenki. I kiedy kazać pra wyniki, to ja zadowolony. Mnie poszczęściło nie stać na miejscu, постоянно развиваться, з года в год виходило все більше книг, все більше авторів. Jestem zadowolony z rezultatów swojej pracy. Nie stałem w miejscu. Z roku na rok wychodziło coraz więcej autorów. W tym liku i polskich autorów. No i można сказать, что pewnym jakby певною оцінкою ось цього розвиття стала, ще починаючи з минулого року, велика увага до діяльності видавництва з боку уладів і ті репресії, які почали чинитися у дочиненні і до видавництва, і особисто до мене тягом цих півтори років. Między innymi wydawaliśmy też polskich autorów, a najlepszą recenzją dla naszego wydawnictwa była ta uwaga, ta pilność, z jaką zaczęły się przyglądać do nas władze i z jaką i te represje, które dotknęły i wydawnictwo, i także moją osobę. Ja prosto chciałbym zwrócić uwagę, że na сьогоднішній момент у Білорусі репресії звернуті у дочиненні до кожного, хто виказує мінімальну публічну активність. Хотів би звернути увагу на те, що на Білорусі репресії можуть доткнути кожного, хто проявляє мінімальну активність społeczną. Це не важно, чи це буде пікет, чи звичайний коментар у соціальних сітках, чи, як оказалося, видання книги, чи відкриття книгарні. І не важливо, чи чоловік вийде на пікети, чи замістить коментар в інтернеті, поводом до репресії може бути теж видавання книжок і спроба відкриття Чингарні. Андрею, розкажи, коли ласка, о своїй спробі, зовсім недавній. У нас не так шмат у Білорусі, усе менш книгарняв, і в Мінську їх зробилося менше, і в Обмалі їх зробилося незалежних. Андрей ризикнув відчинити при своїм видавництві Андрея Янушкевича незалежну книгарню «Книговка». Книгарня проіснувала один неповний день. На Білорусі coraz mniej jest niezależnych księgarni i Andrzej zaryzykował i przy swoim wydawnictwie, które tak się nazywa wydawnictwo Andrzeja Januszkiewicza, zaryzykował
otworzył księgarnię nie tak dawno i ta księgarnia przetrwała niecały dzień. Так, ну, ну это не была рызыка, это был как бы нормальный такий пролик, потому что, ну, кто бы мог подумать, что за працу книгарни ты можешь подвергнуться репрессиям и арышту. Это ж добрая справа. To nie było ryzyko, w próbie otworzenia tej księgarni nie brałem pod uwagę ryzyka, bo kto by pomyślał, że za taką działalność mogą dotknąć się represje, włącznie z aresztowaniem. I podzieje rozwijały się tak. Коли началась война на Украине, мы дозволили себе несколько постов у Фейсбуку, в Инстаграме на конт поддержки Украины. Kiedy rozpoczęła się wojna na Ukrainie, zamieściliśmy kilka opinii, kilka w których w internecie, w których popieraliśmy Ukrainę. One były całkiem neutralne, tam wyraz no, za mir, скажем, taki лозунг, czy odluzdrowanie dwóch wiarowaczek, żółtej i błakitnej. I больше никакого тексту. Te posty wydawały się całkiem neutralne. Tam były takie określenia typu, że opowiadamy się za pokojem, czy zamieściliśmy dwa sznurki w kolorach niebieskim i żółtym. I nieczekana u końca sakowika tego roku от своего арендатора с неведомой причины мы отримали загад у три дни выселиться с нашего офиса, який одночасово працевал як и такий шоурум, маленькая книгарня. И неочекивание властитель локалу, от которого державились наши помещения, дал нам три дни на опущение этих помещений, где было бюро выдавництва и в засаде такие недуже помещение, где могли мы запрезентовать те книжки, чили такая мала книгарня, книгаренка. Мы зробили распродаж книг. У гэтым офісе як бы кінулі кліч людзям, прыходзьце, і таксама для нас было нечаканасцю, што тры дні у нас стаялі чэргі па кнігі, і многія людзі стаялі ў гэтых чэргах па 3-4 гадзіны. Шыбко зарганізаваліśmy выпшэдаж кніжак і самі ще здзівіліśmy, що праз te trzy dni non-stop stała kolejka po te książki. Niektórzy stali nawet w tej kolejce po 3-4 godziny. I to jakby zjawia wydatnym znakiem, pokazczykiem, że białoruska książka potrzebna i że za ostatnie, osobliwie 2-3 gady audytoria białoruskiej książki просто такий вот голод, ну, ти назираєш, вот потреба в білоруській книзі вельми-вельми виросла. To jest najlepszy dowód na to, że białoruska książka jest potrzebna, że czytelnicy czekają na tę książkę, na te książki w języku białoruskim i że zainteresowanie nimi wzrosło w ostatnich 2-3 latach. І особливо після нападу Росії на Україну становиться видовочним от у Білорусі, що
любое белорусское слово, любая белорусская культурная подея, яна супрацьстаіць вось гэтай палітыцы рускага міру, якую навязвае нам Путін, а разам з ім Лукашэнка. Па агрэсіі Росіі на Україну сталося очевисте, що на Білорусі кожна проба білорутинізації чи кожна проба оборони язика білоруського є однозначна з противставленням ще тій політиці російського миру, яку шеже Путін на Білорусі з видатною допомогою Лукашенки. Вось, і коли нас таким чином вигнали з офісу, ми не спинилися, розсилали книги поштою і одразу почали шукати помешкання для нового офісу. Kiedy musieliśmy opuścić nasze biuro, kiedy nas wygnano faktycznie stamtąd, nie zatrzymaliśmy się. Książki w dalszym ciągu sprzedawaliśmy tylko przez pocztę i zaczęliśmy szukać innego pomieszczenia. No ale okazało się, że całkiem możliwe zniąć dobre pomieszkanie u centrum Mińska dla maleńkiej kniharni. І ми зробили підрихтовку, і 16 мая вона відкрилася. Оказалося, що можна знайти такий локал в центрі Мінська для недужої книгарні, і відкрили ми її 16 мая. Ми тримали цю таємницю, і тільки за два дні до цієї події повідомили людям у своїх соціальних сітках, що відкривається нова книгарня. І ми займали множество просто, ну, тисячі лайків, тисячі становчих коментарів. Ну, я не думав, що це стане такою, отримується, важною культурною подією для людей. Długo trzymaliśmy to w tajemnicy, tylko na dwa dni przed otwarciem tej księgarni powiadomiliśmy o tym w sieciach społecznościowych i od razu otrzymaliśmy tysiące lajków, od razu odzew był imponujący, którego się nie spodziewaliśmy. No ale okazało się, że te socjalne sieci czytają nie tylko knihaluby, ale i поліція політична, вона у нас називається ГУБОПІК, і державні журналісти і пропагандисти. Оказалося, що сіті спільнощові читають не тільки вільбіцілі ксьонг, але теж поліція політична і поліція економічна. Тут під скрут ГУБОПІК, то є Wydział do walki z przestępczością gospodarczą, tak i jakoś... Nie, przestępczością organizowaną, no, aha, mafią. I terrorem. To ja jest mafia. No i вот у день открытия книгарни уже przez годину до нас завітали самые вядомыя вот эти дзяржаўныя прапагандысты. Па гадзіне ад отварча до ксінгарні прыехалі прапагандзісты паніствові з тэлевізіі? З тэлевізіі, з газет паніствовых. І хутка стало зразумела, што гэта чыстая вады правакацыя. Яны шукалі да чаго дачапіцца. Одразу было вядома, што то правакацыя, шукалі да чаго могуць прычапіць. І урэшце рэшт дачапіліся да аднаго фота ў кнізе па гісторыі. Там быў адлюстраваны парад літоўскага войска ў Вільні у кастрычніку 1939 года. Врэшце знайшлі в адной з кніжак гістарычных здзянце
paradę litewskiego wojska w Wilnie w październiku 1939 roku. I naszym ekspertom od propagandy каски литовских жаунеров показались вельми подобные на каски фашистского СС. Нашим пропагандистам, спецам от пропаганды, хеумы литовских жаунежи выдавались очень подобны до хеумов ССМанов. И я показывал вам же, ну, тот 69-й рок и так далее же, еще не было фашистов в Вильне, но, короче, кажучи, после того, как они зашли, у вечера уже пришла вот эта политическая полиция, конфисковали у нас 15 наименьев книг, конфисковали у всех белорусских авторов, у всех книги по истории. Пропагандисты отъехали, и вечером появилась политическая полиция, которая сконфисковала 15 титулов книжек, сконфисковала всех авторов белорусских. Исторические. И книжки исторические. Ну, а так для цікавості серед этих книг в тим ліку было иллюстроване видання дитячого вірша Нобелевского лауреата Иосифа Бродского, написано им в 1962 году. Вśród тих утворів сконфіскованих був дитячий вірш лауреата літературського Нобеля Йосифа Бродського, написаний в 62-му році. Їм не сподобалося, що на кораблі, на морським кораблі труба была пофарбованная у бело-червоный колер. А не сподобало им то, что комин на статку был помалованный на бело-червоно-бело. Я не вырешили, что это с моего боку пропаганда белорусских национальных символов. Узнали то за пропагование белорусских символов народовых, что Андрей пропагует в такой способ белорусские символы народовые. Ну и врешті-решті скончилося тем, что мне и мою супрацовницу Насту Карнацкую арештовали по формальных причинах, что мы являемся агресивными хулиганами. Скончилось все тем, что мне и мою сотрудницу Насте Карнацкую арештовано за то, что естьмы хулиганами, за хулиганство. Комментуюсь на с тем несчастным вершиком молодого пришлого Нобелята, то был единственный вершик, который поэтове удалось в дощ злых часах советских надруковать. Чили дичайша Беларусь, то может быть острый и болезней от злых советских часов в певном сенсе. А пошукивание кольоров, то зупевне не припадково. Чили по нашим массовым повстанию в серпню есеню 20-го люди зачали репресовывать просто за получение тих кольоров, повідьми, скарпетки бело-червоно-білого кольору, або якийсь значок на плецаку.
альбо, не вем, połączenie kolorów kwiaty, to już bardzo niebezpiecznie na białoruskich ulicach. I już mówiąc anegdoty, szczytem idiotyzmu była walka z wyglądem, боротьба с выглядом машин нашей худкой допомоги. И они оформлены у бел-червоно-белым колером. Шчитом этой глупоты была валька с самоходами поготовья, которые были помалованы в такие колоры, белые и червоны. Чтобы уратовать ситуацию с колорами заброненной флаги, до того поготовя домалювано такой зеленый пасок, чтобы бардзей припоминало прорежимовую официальную флагу. Одночасово якби з гэтым усім Андрей не выключэнне, гэта частка, я так да Паліны звяртаюся, частка сістэмных рэпрэсій супраць культуры, супраць культурных арганізацыяў. На ўздагон нашаму паўстанню ў 21-м годзе зачиняется, да, забороняется незалежный союз письменников, невинное, сдавалось б, товариство белорусской мовы, сярод забороненных организаций белорусский пен-центр. Андрей Янушкевич не ест тутай якимсь выёнтким, а рачай вписуяще в системовом валке также с языком белорусским. В 2021 roku, a więc już rok po tej rewolucji, zostają zdelegalizowane takie organizacje jak Towarzystwo Języka Białoruskiego, jak Białoruski Pen Club i pierwsze... Towarzystwo Białoruskiej Mowy. Towarzystwo... Niezależny... I jeszcze Niezależny Związek Pisarzy Białoruskich. Полина, расскажи, коли ласка, про заборону и обновление нашей с тобой организации. Саправды, 9 жнюня 2021 года, уже вот прошел год, як зачинили по поводу судового рашения белорусский ПЭН. 9 серпня 2021 року, а він перед роком, został замкнений білоруський пен-клуб через суд. Він був зачинений формально за те, що отримував гроші з-за межі, хоча на самій справі це були ахвіровані Світлани Алексєєвич, нобелівської лауреатки, яка його означалювала. Przyczyną stało się to, że otrzymywał środki z zagranicy, a tak naprawdę to były pieniądze laureatki Nobla Światłany Aleksijewicz, która stała na czele białoruskiego fanklubu w tym czasie. І друга була причина тої, що на сайті білоруського ПЕНа зміщалася інформація про порушення правів чоловіка у дочиненні до діячів культури і письменників. Inna przyczyna była taka, że na stronie internetowej białoruskiego PEN klubu pojawiała się informacja o represjach wobec ludzi kultury. Z 2019 roku białoruski PEN zaczął systemną pracę po monitoringu poruszenia kulturnych praw, jakie chutko przeszli u monitoring громадсько-політичних правов діячого культури. От 2019 року Білоруський пен-клуб почав проводити моніторування нарушення найперв прав в дідіні культури, а потім то перейшло теж на сферу політичну і сполечну. Это первая такая спроба за 28 годов, когда культурные правы, культурную сферу вылучили особенную от агульных правов.
I to był pierwszy taki przypadek od 28 lat działalności, kiedy sferę praw w dziedzinie kultury wyodrębniono spośród innych praw człowieka. І одразу стало бачно, що якраз діячі культури, у тим ліку люди слова, займають вельми активну позицію і вельми, ну, такою підвержені небезпеці якраз таки. Одразу стало ще ясно, що люди культури, люди слова са дуже активні, що поводує теж то, що чиха на не на каждом на них небезпечество, же Поводле звесткого моніторинга, який проводить ПН-центр, на сьогодні 116 діячів культури знаходяться за кратами в Білорусі. Według danych, które posiada białoruski PEN-klub, na dzisiaj 116 działaczy czy osób działających w sferze kultury znajduje się za kratami w więzieniu. З їх 28 чоловік люди слова, ну, але це якби на сьогоднішній момент, тому що Андрія ми, наприклад, не лічимо, і він уже вийшов. 28 osób, spośród nich to pisarze, no ale to się zmienia, bo Andrzej Januszkiewicz już jest na wolności, nie jest tam wliczony. Te liczby wiesz, czas zmieniają, ale my ich fiksujemy i все, напевно, что я хотела сказать. Будем протягивать працу, потому что это дает объективную картину, дает возможность допомоги после этим людям. Те личбы целый час се изменяю, але хочу задекларовать, что будем целый час працовать, будем то обсервовать, бо дзięки тему будем могли потом помочь тим людям. Я хотел запытаться, мабуть, найперш у Андрея, одним з способов змагання режима улади з культурою гэта абвяшчаць пэўныя праявы пэўных дзеячаў культуры экстрэмізмам і экстрэмістамі. Єдним зі способів валькі режиму з działaczami kultury czy zwalczania sfery kultury jest tworzenie takiej listy ekstremistów, do której można w każdej chwili dopisać każdego człowieka. Czym больш моцныя і острыя робяцца рэпрэсіі, чым больш сучасная Беларусь нагадвае сталінскія ці гітлераўскія часы, тым ахвотней ідэолагі рэжыму прыбягаюць да слова фашызм, напрыклад. Да? Ім сітуація робі ще цораз острейша, ім цораз бардзей припоміна часи сталіновське чи навіть чи хітлеровське, тим частіше ідеолози режиму вживають в своїй риториці слово фашизм. І гэта яны не про себе і свою дзейнасць, яны, безумоўна, про ахвяраў своєї дзейнасці. І мовлять то, і пишуть не о собі, і не о своїй діяльності, тільки о своїх ахвярах. Андрею, як сталося, що ти системно і послідовно видаєш екстремістську літературу? Як то ще стало, що ти систематично і тягло, цілий час видаєш літературу екстремістичну? Ну, я хотел бы рассказать про два яскравых приклады, как вы зразумели атмосферу и вот эти тенденции развития, что у нас на Беларуси робится последние два года. Подам два приклада, такие выразные, чтобы państwo зрозуміли и тем ситуацію, и отчули атмосферу, яка панує на Білорусі в цьому останніх двох літах.
Перший приклад – это выдание знакомитой антиутопии Джорджа Оруэлла 1984. Первый приклад – это выдание антиутопии Оруэлла, рок 1984. После долгого перепынку мы перевыдали эту книжку 4 жнивня 2020 года, за 5 дзён до выборов. Przedrukowaliśmy tę książkę po długiej przerwie, dokładnie 4 sierpnia 2020 roku, a więc na 5 dni przed wyborami prezydenckimi. I to stało sensacją. Nowina pro to od razu trafiła we wsie mas media. И до нас с самого первого дня потянулись за по книгу сотни людей. Выдание то одразу стало ще сенсацией. Информация появилась во всех медиах и одразу теж по тэ книжке пришло до нас сетки осіб. Але серед читачів було таке ставлення, что это роман попереджения, ну, это фантастика. Не дарма это называется антиутопией, потому что с этим варто познакомиться, а в реальности такого, как там описано, быть не может. Wiadomo, że to jest antyutopia i no, czytelnicy wiedzą, że no, warto przeczytać, warto o tym myśleć, ale to nie jest książka o realnych wydarzeniach. Coś takiego nie może się zdarzyć. I książka pierwowydaje się do tych pór, to на сегодняшний момент безумовный бестселлер сирот мастацкой литературы. Але за 2 года ставление читача до этой книги значно изменилось. Никто не чекал, что слова Оруэлла будут с такими пророчими. Książka jest cały czas dodrukowywana, jest to absolutny bestseller, jednak inaczej czytelnicy już teraz podchodzą do tej książki, bo okazało się, że Orwell no, napisał tam, czy opisał wiele proroczy, opisał proroczo różne sytuacje, które okazuje się, że mogą się wydarzyć. В Беларуси как бы два довчипы знаних współczesnych. Діалог. Читалось 84? Ні, мешкам в нім. А друга такий образик. Чоловік подобний до Джорджа Оруэлла, чим книжка є більше здивований, написано. Джордж Оруэлл ошеломлений читанням дистопії 2020. І справді у цьому абсурді репресій наші влади не ведають ніяких бар'єрів, ніяких культурних чи моральних межів. В тим абсурді репресії наші влади не знають жодних бар'єр чи навіть культурових границь. Перекрачають кожен. І я довгий час жив в ілюзії, що займаючися тільки книгами, займаючися культурою, не робячи ніяких політичних виказуванняў, я і далі змагу видавати беларускі книги. Ну, бо в будь-якому громадстві культура, книги потрібні.
Długo żyłem w iluzji, że zajmując się kulturą, zajmując się wydawaniem książek, a nigdy nie wypowiadałem się jakoś tak zdecydowanie na polityczne tematy, a więc myślałem, że mogę nadal to robić, mogę wydawać książki, no tak jak w całym świecie, gdzie kultura jest potrzebna. Ale podzieje сьогоднішнього года pokazali, że na сьогодні держава в Білорусі розглядає книгу як mocną ideologiczną zbroję. Wydarzenia tego roku pokazały, że władze białoruskie traktują książki jako groźną broń ideologiczną. I represje idą tak samo suprać innych białoruskich wydawiectw. Ich nie tak szmat, ale na сьогоднішній день można сказать, что wydanie białoruskiej literatury po prostu paralizowane. Represje dotknęły także inne niezależne wydawnictwa białoruskie, których i tak jest niewiele. Niemniej mogę stwierdzić, że dzisiaj wydawanie, czy proces wydawania białoruskich książek został sparaliżowany. І як вам показати приклад мислення з боку чиновників, з боку міліціянтів, як вони сприймають ту ж книжну простору, я хотів би показати маленький на 20 секунд уривочок з виступлення одного з тих politycznych policjantów. Jako przykład sposobu myślenia politycznych czynowników czy milicjantów o literaturze, o książce, pokażę fragment króciutki wystąpienia jednego z tych politycznych ideologów. Czy... No, tam gety speech odbył się na круглым столе, зладженным Министерством информации Республики Беларусь. И этот круглый стол был присвечен развитию политической публицистики. То przemówienie odbyło się podczas okrągłego stołu zorganizowanego przez Białoruskie Ministerstwo Informacji i ten okrągły stół dotyczył rozwoju politycznej publicystyki. Коли можно этот фрагмент? При определенных обстоятельствах, возможно, бы кто-то другой какую-то книжку презентовал. Поэтому, ну, почитаем. Мы находились в гуще событий. Даже интересно будет, насколько это уже изложено в публицистике. И поэтому, ну, с удовольствием, рады за то, что такие книги выпускаются, потому что знаем по некоторым книгоиздателям и книжным магазинам, что такой литературы не хватает и приходится работать и изымать то, что для нашего общества чуждо и вызывает социальную вражду. Поэтому спасибо за ваш труд. Спасибо. Не, может я притлумачу, то один из тех... З тієї поліції політичної, з яким я отримав знайомість, коли вони робили обшукання в Ксенгарні. І він повідав дві головні мислі, що вони потвердили зліквідувати діяльність тієї Ксенгарні, która niosła społecznie cudzą literaturę. Obcy przekaz. Obcy przekaz w naród jest szkodliwa.
I jeszcze wcześniej mówił, że politycznej literatury jest za mało, że muszą się tym zająć, bo jakby nisze wypełniają tacy szkodnicy, że tę niszę, brak tej literatury politycznej, która opisuje ostatnie wydarzenia, właśnie wypełniają takie wydawnictwa wrogie i że i musieli zareagować. Вельми цікавая, вот калі мы размаўлялі падчас обшуку, так сказаць, нефармальна, вельмі я пачуў вельмі цікавую градацыю. Kiedy rozmawialiśmy podczas rewizji, tak nieformalnie, to usłyszałem bardzo interesującą gradację. Яны дзеляць кнігі на правільныя і неправільныя. Dzielą książki na prawidłowe, nieprawidłowe, prawomyślne, nieprawomyślne. Poprawne, niepoprawne. Poprawne, niepoprawne. Kiedy ja zapytałem się, taka, o czym kryterium tej gradacji, no, on tylko uśmiechnął się, mówił, wszystko вот tam ruszaje. Kiedy spytałem o kryteria tego podziału, to tylko się uśmiechnął i powiedział, że to wszystko tam się decyduje. U nas przez ostatnie lata urzędnicy używają frazę po rosyjsku. No wy że sami wszystko понимаете. No, państwo wszyscy przecież sami wszystko rozumieją. Другі прыклад яскравы, гэта справа з выданнем кніг Альгерда Бахарэвіча, вельмі вядомага, напэўна, сёння самага актыўнага пісьменніка беларускага. Drugi przykład dotyczy wydania książek Algierda Bacharewicza, bodajże najbardziej znanego czy najbardziej aktywnego obecnie prozaika białoruskiego. Wielmi przyjemno baczyć, że Fundacja Pogranicza wydała nie tak dawno jego roman na polskiej mowie. Z prawdziwą przyjemnością zauważyłem tutaj, czy widzę, że Fundacja Pogranicza wydała jego powieść w języku polskim. Niech państwo zwróci uwagę. To jest pierwsza słynna taka ostra dystopia Algierda Bacharewicza, nazwana tak śladem Bruegla Sroka na Szubienicy. Jest w polskim. А я з'являюся апошнія гады выдаўцом твораў Альгерда ў Беларусі. Jestem w ostatnich latach wydawcą utworów Algierda Bacharewicza na Białorusi. І на пачатку 2021 года было запланавана выданне ягонай кнігі. Гэта такія своеасаблівыя ўспаміны пра дзяцінства, пра 80-е гады пад назвай «Хлопчык і снег». Na początek 2021 roku zaplanowaliśmy wydanie jego książki. To są takie wspomnienia z dzieciństwa pod tytułem «Chłopczyk i śnieg». Альгерд разам са сваёй жонкай Юліяй Цімафеевай, ну, напэўна, добра прачуваючы, як будуць развівацца падзеі, яшчэ ў кастрычніку 20-го года з'ехалі за мяжу і зараз жывуць у Аўстрыі. Альгерд Бахарэвіч разам з жоną Юліяй Цімафеевай dobrze odczuli nastroje, które zapanowały na Białorusi, czy przewidzieli to, czym się może skończyć i w październiku 2020 roku wyjechali za granicę, mieszkają obecnie w Austrii. I kiedy na początku 2021 roku on dosłał mnie rukopis, u mnie nie było nijakich zastrzeżeń wydać tę książkę. U mnie tylko uznikło pytanie да некоторых тезисов Альгерда, и
Я распочав з ним, ну, самую такую звичайную творчую дискусію. Kiedy na początku 2021 roku otrzymałem rękopis, nie miałem żadnych zastrzeżeń. Chciałem wydać tę książkę. Miałem kilka uwag co do pewnych tez postawionych w tej książce i zacząłem normalną, profesjonalną korespondencję z autorem. No, mnie вот jakby zdziwili вот там одне jego stwierdzenie i мне подалося, что, ну, все-таки он, Альгер, так крышку перегибает палку. Я хотел бы, как там вот этот слайд уключили. Zdziwiło mnie jego jedno stwierdzenie i uznałem, że jednak tutaj już przegiął i... I вот эта цитата, jakby я jakby był niezgodny jeszcze na początku 21 года, no, что уже... У нас панує фашизм, що да, репресії жорсткі, але все-таки, ну, це ж все-таки не фашизм. Добре. Я зачитаю по-білоруську, а потім перекладем. У моїм родному городі панує фашизм. Я хочу, каб світ ведав гэта. Людей у моїм городі викрадають, катують, зняволюють і душать, спробуючи примусить до покори. Жить у моїм родном городі небезпечно. Чи могли ми подумати тоді у дитинстві, що Білорусь опиниться у закладниках самого бездарного з диктаторів, що Україна перетвориться у концлагер, що в нашому Мінську будуть щодня ладитися полювання на людей, що ми зробимося унтерменшами, ворогами, яких треба топтати і нищити, що незалежність повісне на волоску. W moim rodzinnym mieście panuje faszyzm. Chcę, żeby świat o tym wiedział. Ludzi w moim mieście porywają, katują, więzią i zamykają. Zamykają i męczą. Próbując zrobić ich pokornymi. Żyć w moim rodzinnym mieście jest niebezpiecznie. Czy mogliśmy pomyśleć wtedy w dzieciństwie, że Białoruś stanie się zakładnikiem samego, zakładnikiem najbardziej bezdarnego z dyktatorów? Że kraina przetworzy się, że kraina stanie się obozem koncentracyjnym, że w naszym Mińsku codziennie będą organizowane polowania na ludzi, że staniemy się pod ludźmi, wrogami, których trzeba deptać i niszczyć, że niezależność zawiśnie na włosku. А потім події розвивалися так, що у красавіку минулого року у Литві ми надрукували наклад його такого на сьогоднішній момент самого слинного романа «Собаки Європи». W kwietniu 2021 roku dodrukowaliśmy na Litwie jego najbardziej chyba taką znaną powieść Psy Europy. I mytnia, białoruska mytnia zatrzymała gety towar. Białoruscy celnicy zatrzymali tę książkę. Яны невядома з якого поводу заподозрили у ім екстремізм. Невядома з якого поводу подозрювали тим книжку о екстремізм. І відправили книгу на літературну експертизу. Ну, вислали книжку на експертизу літературну. Забігаючи наперед, я скажу, що у кастричнику минулого года було прийнято становче рішення, що книга екстремістська.
Wybiegając trochę do przodu, powiem, że już w październiku została podjęta pozytywna decyzja, czyli zgodzono się z tą postawioną tezę, że książka jest rzeczywiście ekstremistyczna. Ale ostatnie rozszerzenie przyznać książkę ekstremistycznej czy nie u nas stoi za sądem. Ale tak naprawdę decyzję ostateczną, czy książka jest nośnikiem ekstremizmu, czy nie, podejmuje sąd. I my zrozumieli, że właśnie z takimi cytatami wydawać książki Альгерда niebezpieczne. Zrozumieliśmy, że wydawać książki Альгерда z takimi cytatami, no jest po prostu niebezpiecznie. Ja prosił jego o samocenzurę, że dawaj wykiniem z rukopisu same niebezpieczne miejsce. Все-таки trzeba, aby książka choć w usieczonym wyglądzie, ale dojszła do czytacza. Prosiłem go o samocenzurę, żeby książka nawet trochę obcięta, z takimi najbardziej jaskrawymi fragmentami, czy pozbawiona tych najbardziej jaskrawych fragmentów, ale żeby jednak trafiła do czytelnika. Za ten czas my pospieli pod sekretem nadrukować nowy nakład Sobak Europy u Rosji, z jakiej Białorusi nie ma miarzy. W międzyczasie zdążyliśmy wydrukować Psy Europy w Rosji, tę książkę zatrzymaną na granicy, a między Rosją i Białorusią granicy nie ma. No a znaczy sobie nie ma celników. Nie ma granicy, nie ma celników. I nam nawet udało się, wielmi chutka, książka stała bestsellerem i nam udało się prodać ten nakład. Książka bardzo szybko stała się bestsellerem. Udało nam się sprzedać ten cały nakład wydrukowany w Rosji. I ulady w ten moment byli jeszcze udoczynieni do literatury, takie niepowrotliwe. Władze w stosunku do literatury jeszcze nie działały tak efektywnie. I tylko w jesieniu książki Альгерда stali wykidywać z bibliotek, stali wracać dzierżawne księgarnie. Dopiero jesienią książki Альгерда zaczęli wyrzucać z bibliotek, książki zaczęły odsyłać państwowe księgarnie. I wtedy stało zrozumiałe, że Альгерд Бахаревич trafił u czarny spis. I jego książki prosto nie można w Białorusi wydawać. Wtedy zrozumieliśmy, że Альгерд Бахаревич znalazł się na czarnej liście i jego książek na Białorusi wydawać nie można. I już na następny dzień po zakryciu naszej księgarni odbył się sąd, na jakim imgnienna było przyjęte rozszerzenie przyznać roman Sobaki Europy ekstremistycznej książki. Dzień po zamknięciu naszej księgarni odbyło się posiedzenie sądu, na którym została podjęta decyzja, że powieść Psy Europy to rzeczywiście książka ekstremistyczna. I to znakowa podzieja, tому że u pierwszyniu u białoruskiej historii książka mastacka, gdzie nawet ni razu nie zgadywa słowo Białoruś, ona taka antyutopijna, skażem, fantastyczna, przyznana ekstremistką. I po raz pierwszy w historii Białorusi książka fiction, tak? Książka artystyczna, gdzie nawet ani razu nie pojawia się słowo Białoruś, została uznana za ekstremistyczną. I dzisiaj każdy, kto ma u swojej bibliotece tę książkę, czy spróbuje ją przewieźć przez mierzu, on może być pokarany aresztem na 15 dni.
Dzisiaj każdy, kto ma tę książkę w swojej domowej bibliotece albo spróbuje ją na przykład przewieźć przez granicę, może trafić za kraty na 15 dni. Ну, есть довольно шмат книжек нон-фикшн, исторических, которые признаны экстремистской. Але именно с литературы пенькной это первый такой выпадок. И я связываю это с тем, что репрессии супрать выдавецтва просто будут протягиваться. Jest dużo przykładów literatury non-fiction, książek historycznych, które zostały uznane za ekstremistyczne, ale po raz pierwszy książka z literatury pięknej, literatura piękna została uznana za taką i to jest dowód na to, że represje wobec wydawnictwa się nie skończyły. І от гэта я лічу таким яскравым прыкладам, як заціскаецца палітыка лукашэнкаўскага рэжыма і як пісьменнікі, якія не спыняюцца пісаць, якія займаюць актыўную пазіцыю, друкуюць свае эсэ, інтэрв'ю ў вядучых еўрапейскіх газетах. Ну, яны становяцца асабістымі ворагамі рэжыму. І ясным ёсць, докуль змежа палітыка Лукашэнкі, як рэпрэсіі заціскаюцца вакол творцаў, шчególnie тых, хто друкуе свае тэксты в найважнейшых czasopismach, w najważniejszych pismach, w najważniejszych wydaniach europejskich, że oni wszyscy stają się wrogami, osobistymi wrogami Łukaszenki, reżimu. Chyba zadam już ostatnie od siebie pytanie i zapraszam kolegów, państwo dołączyć się. По стумению, сдушению белорусского повстания сетки тысяч белорусинов в альбо по вензению, альбо в страху пред вензением выехали за границу до ружных польских мест, до Вильни, теж до Тбилиси, Батуми, Грузии, до Украины, до Киева, до Львова. Велестых белорусинов дичей вальчом разом с украинцами прочивко российскому агрессии. Натомест в Беларуси люди, связанные с культурой, ночующие праве już не тільки в родзаю еміграції вевненшне, а попросту в подзем'ю часу воєнного. Колєдзи, що може ми, як люди культури, зробити? Що можемо, як люди культури, робити для єднання, злучення білорусів у Беларусі, белорусінов в діаспорі. Ми називаємо то релокацією, ще забардзо нам болей слова еміграції, не призвичаїлись ми до того, мусимо. Але то такий евфемізм релокація. Що може література і ми, як люди культури? Мой адказ просты. Просто трэба упарта працягваць рабіць тое, што ў цябе атрымліваць, калі... Моя адповідь ёсць проста. Трэба кантынуваць то, што ці выходзіць. Трэба робіць надал то, што робіш найлепей. Калі ты пісьменнік, ты мусіш пісаць. Калі ты выдавец, то... мусіш выдаваць, і гэта датычыцца кожнага творчага чалавека. Не гледзячы на тое, што нас выціскаюць
за мяжу, ці шмат добрых людей сидит за кратами. Особливо ты, кто на свободе, не повинны опускать руки. Если jesteś pisarzem, powinieneś pisać. Если jesteś wydawcą, powinieneś wydawać książki. И то dotyczy wszystkich sfer kultury, niezależnie od sytuacji, w której się znaleźliśmy, niezależnie od tego, że zostaliśmy, czy jesteśmy zmuszani do opuszczenia kraju, a część z nas siedzi w więzieniu. Tym bardziej ci na wolności powinni więcej robić. My сегодня не самотные в свете. Мы маем цудовную патрымку з боку наших сяброў, суседзяў і Польшы, і Літвы, і іншых краін. Не jesteśmy dzisiaj samotni. Mamy wsparcie przede wszystkim ze strony sąsiadów. Mamy wsparcie Polaków, Litwinów. Як на мою думку, треба думать, як робіць так, каб той політичний режим, який існує в Білорусі, не знищив нашу справу. Я особисто, у мене така ситуація, що я розумію, що далей выдавать книги в Беларуси просто будет немагчыма. Это будет жесткая и цензура, и самоцензура. И я собираюсь открывать выдавецтва у близкой мне Польши, как тут з'являлися книги, каб іх куплялі беларусы, якія знаходзяцца на эміграцыі, каб іх куплялі людзі, якія прыязджаюць у Беларусі на закупы. Няхай у іх спісе закупаў будзе не толькі там тэлевізор ці кава, але і таксама добрая беларуская кніга. Не можемо допусціць до таго, щоб рэжым знішчыў нашу справу. Я особисто rozumiem, że na Białorusi nie mogę już więcej wydawać książek, bo to się wiąże i z cenzurą, i samocenzurą, i dlatego planuję otworzyć wydawnictwo w Polsce, gdzie jest coraz więcej Białorusinów. Po pierwsze, chcę, żeby ci Białorusini otrzymali książki, a po drugie, żeby nawet ci Białorusini, którzy przyjeżdżają na zakupy, żeby dodali jeszcze do swojej listy zakupów moją książkę. A u białoruskiej literatury jest taki tekst napisany podczas pierwszej Sosvietnej wojny w 1915 roku. Jego napisał Maksim Bohdanowicz, klasik białoruskiej literatury, on nazywa się Zabyty szlach. W literaturze białoruskiej jest taki tekst, który został napisany podczas pierwszej wojny światowej w 1915 roku. Jego autorem jest klasyk literatury białoruskiej Maksim Bohdanowicz. Tekst nosi tytuł Zapomniana droga, zapomniany szlak. Maksim Bohdanowicz na той час працює у товаристві помочі ахвярам війни. W tym czasie Maksim Bohdanowicz pracował w towarzystwie pomocy ofiarom wojny. I żyć mu zostawało się 1,5 roku. Zostało mu tylko 1,5 roku życia. 24 gady miał. A miał wtedy 24 lata. І у гэтым артыкулі ён піша, што пра тыя беды, які абрынуліся на ўсю Європу, пра тыя натоўпы, якія перамяшчаюцца людзей. Піша в тым артыкуле о тэй трагедіі, ктора звалілася на цалу Європу, о тых тлумах, о тысячах, чы нават мільёнах uciekinierów, ludzi, którzy zostali zmuszeni do ucieczki, do opuszczenia swoich domów. I u tojże czas on pisze taką frazę, że ratujący nasz naród, my powinny ratować naszą kulturę i gmach jej, kiedyś rozpoczęty, powinien być zbudowanym do końca.
W tym tekście Maksym Bachtanowicz pisze, że ratując nasz naród, musimy też ratować naszą kulturę. Gmach, który zaczęliśmy budować, musi być zbudowany do końca. Я бачу в этом хорошую параду от классика белорусской литературы. То бок, теперь можно допомагать с одного боку людям и в той же час авторам, политзняволенным, их семьям и протягивать, будовать культурный гмах. Видя в этом тексте добрую раду теж на дзісейшие часы. Повинніśmy помагать людям, autorom książek, więźniom politycznym, ale także budować gmach kultury. No i trzeba odznaczyć, że jakraz w te czasy Maksym Bachtanowicz pisze wiersz Pagonia. Pri temperaturze, pri pracy na korzyść uciekaczom i on naprawdę вот stwaraje gety gmach. W tym samym czasie chory z gorączką, pomagając innym, pisze wiersz Pagonia, Pogoń. To jest taki no, jeden z hymnów, może nieoficjalny hymn, ale na pewno jedna z pieśni w kanonie takim patriotycznym białoruskim. A więc tym piosenka samym... Piosenka na jego wiersz znalazła się też na szczycie protest z zongów ostatniego czasu, czyli napisał, wprost mówiąc, kolejny ekstremistyczny utwór. I proroczy. Drodzy Państwo, szanowni przyjaciele, przygotowałem trochę na tekstów, których chciałbym przeczytać albo i zaśpiewać w końcu tej dyskusji, albo, ale może zanim zacznę, są pytania, są uwagi. Może z mikrofonem. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję za niezwykle interesujące spotkanie, ale w trakcie narodziły mi się dwa bardzo zresztą konkretne pytania. Nie wiem nic albo nie wiedziałem do tej pory na temat organizacji systemu cenzury na Białorusi. Wiadomo, że taką typową cechą systemów totalitarnych było to, że cenzura przybierała tam kształt prewencyjny i instytucjonalny. No, na przykładzie polskim to była ta słynny Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji, Widowisk, czyli tak zwana MYSIA, bo od siedziby w taki sposób tę instytucję nazywano. Potężna instytucja, która zajmowała się, jak sama nazwa wskazuje, w instytucjonalny sposób niedopuszczaniem do publikacji niewłaściwych z punktu widzenia władz treści. No, były księgi zapisów cenzorskich i tak dalej. Z tego, co Państwo mówiliście, wydaje mi się, że tego typu system na Białorusi nie funkcjonuje. Czyli, że ta sfera cenzury nie jest jeszcze jakby do końca domknięta. I zastanawiać się zacząłem nad tym, czy Łukaszenka, czy ten reżim myśli o tym, żeby ten system, który okazał się być dość skuteczny jednak, jeśli chodzi o ograniczanie wolności słowa, wprowadzić. To jest jedna rzecz, a druga z tym powiązana. Wiadomo, że tego typu system cenzury sprzyjał, w pewnym sensie nawet wymuszał, organizowanie tak zwanego drugiego obiegu prawniczego, czyli tego, co nazywano samizdatem. Wiadomo, że na przykład w Polsce w latach 80. już 70., ale szczególnie 80. ten system drugiego obiegu wydawniczego no, stał się swoistym fenomenem. Także przez swój dość masowy charakter. Czy na Białorusi istnieją dzisiaj przy tych tendencjach do zaostrzania, domykania systemu cenzury jakieś działania w kierunku no, zorganizowania tego drugiego obiegu wydawniczego. To tyle. Dziękuję. Jeżeli można, odkażę. Tak, naprawdę niejakiej specjalnej instytucji, jaka zajmowała się cenzurą knih, jak to było w Rosyjskiej Imperii albo w Sowieckim Sojuszu, nie istnieje. Na Białorusi nie ma osobnej instytucji, która zajmowałaby się cenzurą książek, tak jak to miało miejsce w Imperium Rosyjskim czy w Związku Radzieckim. No boż
Формально это ж демократичная держава. Есть то przecież демократичное państwo формально. No. Какая цензура? Скон цензура в таком państwie? Но, але у Беларуси до гэтых пор выдавецкая деятельность является лицензованной. Ale na Białorusi do chwili obecnej działalność wydawnicza jest, no, potrzebuje licencji. Stać wydawcą zupełnie nie tak prosto, jak skażę mu Polsce. Nie można od tak zostać wydawcą, tak jak w Polsce. Trzeba wydawcu, ci przedstawniku wydawnictwa, trzeba zdać specjalny egzamin u Ministerstwa Informacji. Przedstawiciel wydawnictwa musi zdać specjalny egzamin w Ministerstwie Informacji. I wtedy on otrzyma wydawniczą licencję. Wtedy otrzyma zgodę na wydawanie, wydawniczą licencję. Trzy gady nazad z inicjatywy Światlany Aleksiejewicz powstało wydawnictwo Flaubaum, które, no, na przeciągu na pewno półtorej godów zrobiło 10 prób otrzymać taką licencję. 3 lata temu Światłana i Aleksiejewicz założyła wydawnictwo Flaubaum, które przez półtora roku chyba podjęło z 10 razy prób, z 10 prób otrzymania takiej licencji. I Ministerstwo Informacji każdy raz odmawiało. Ministerstwo Informacji za każdym razem odmawiało. No bo zrozumiała, kim zjawiała Svetlana Aleksiejewicz dla Aleksandra Łukaszenki. Wiadomo, kim jest Svetlana Aleksiejewicz dla Aleksandra Łukaszenki. І сёння рэпрэсіі супраць выдавецтваў разварочваюцца ў сферы пераатэстацыі. Дзісяй рэпрэсіі вобэц выдавніцтв полягаю на тым, жа трэба узыскаць колейну рэестрацію, трэба прэйсць, як бы, прэрэестраванне. І выдаўцы, якія 30 гадоў выдавалі кнігі, професійна, гэтым летам не змаглі здаць гэтага экзамену. Выдавцы, ktorzy zajmują się swoją sprawą od 30 lat, w tym roku nie mogli zdać tego egzaminu. І іх дзейнасць гэтых выдавецтваў проста паралізаваная. Działalność tych wydawnictw jest paraliżowana. Drugi момант – гэта наяўнасць постцензуры. Inna sprawa to obecność postcenzury. Ministerstwo Informacji sprawdza zmiast knig już po ich wychodzie. Ministerstwo Informacji sprawdza treść książek już po ich ukazaniu się. I po rozdomu może być. Kiedy coś ich nie zadowalnia, one mogą prosto zagadać панствовай сетцы кнігарань Белкніга не браць кнігі ў продаж. Если са з чагось незадаволені, то могу по просту заказаць сеці кнігарні панствовых спрадавання тых кнігаў. А у нас гэта, ну, уплывовая сетка, яна мае шмат кнігарань у рэгіёнах. A to jest znacząca sieć, bo ma swoje księgarnie w mniejszych miastach, w miastach rejonowych. Bardziej żorstki wariant, kiedy one mogą potelefonować i pod pogrozą likwidacji licencji przymusić siebie nie rozpowszechniać wydaną książkę. Mogą zareagować ostrzej, mogą zatelefonować i zagrozić, że zabiorą ci pozwolenie na drukowanie tych książek, jeśli spróbujesz tę akurat książkę sprzedawać. Co dotyczy sam wydatu,
то на сегодняшний момент громадство у Беларуси саправды парализованное страхом. Если хочу о другий объект, то то дzisiaj społeczeństwo Białorusi paraliżuje strach. И некоторые друкарни спробовали выдавать сам выдат, выдавать некие улетки с символикой белорусской. Некоторые друкарни пробовали выдавать coś неофициального, co możemy nazwać drugim obiegiem, tak, czy albo ulotki z białoruską symboliką. І, ну, наприклад, от на минулому тижні чергового такого друкара посадили під арешт. В убігому тижні колейного такого друк, колейний такий друкаш трапив до арешту. Інна справа, що сьогодні гэты сам выдат перетёк у інтернет, у соціальні сетки, у онлайн-часописи білоруські, які існують. Inną sprawą jest to, że dzisiaj drugi obieg znajduje się w internecie, w sieciach społecznościowych, w czasopismach internetowych, które istnieją. To, to bok naturalnym czynem sam wydat сегодня przyjmuje no, takie elektronne formy. A więc naturalnie, że dzisiaj drugi obiekt no, posiada formę elektroniczną. Дякую. Люди пишут до Фейсбуку, в Телеграме, нежели Ютуб, яко жива ксёнчка служит тему. А часом люди как бы высылают до себе PDF-ки певних ксьонжечек, текстов и в разі потреби видрукую. Подчас нашей революции ясенной ходилем регулярно с читанием и співанням в подворках. Люди попросту таку PDF-ки з моїми текстами видрукували, вали, или потребували, ну і роздавали шепчутко, і юж мявем хур з волінніков, хто же помагали і співали разом, разом зі мною з таких ксьонжечек. Ja mam pytanie zarówno do Paliny o to, jak na, bo powiedziałeś o jakimś procesie tej rozwijania się tej więziennej literatury, ale chcę spytać, czy obserwujesz zmianę tego, jak się pisze w ogóle i o czym się pisze w Białorusi w literaturze, włączając też twoje pisarstwo, na ile ta sytuacja zaciskania pasa, o której mówiliście, odciska się na tym, o czym i jak się pisze w Białorusi dzisiaj i jak sama piszesz o tym. A drugie pytanie, które mam do całej waszej trójki, to jest pytanie o język. To znaczy, bo wspomnieliście Swietłanę Aleksijewicz, która pisze po rosyjsku. Czy jak wybuchła rewolucja, to ja pamiętam, żeśmy w Polsce przygotowywali taką antologię, do której pisałem wstęp i tam wiersze białoruskie, te protesty były głównie po białorusku, ale byli też poeci piszący po rosyjsku, którzy byli na froncie, na barykadzie antyłukaszenkowskiej. Jak to jest na Białorusi? Bo porównuję ten proces z Ukrainą, prawda, która była do tej pory jakoś dwujęzyczna w literaturze, prawda? To znaczy, że pisano opozycyjną literaturę zarówno po ukraińsku, jak po rosyjsku, co teraz się zmienia radykalnie, prawda? I że ten język rosyjski jest absolutnie wypierany z literatury ukraińskiej. Czy coś takiego obserwujecie w Białorusi dzisiaj? Czy to dalej jest po prostu na równych prawach
dwa języki obecne w literaturze? Może zanim Полина мысли, я от той другой зачне. Не могу генерализовать за целое сполученство, але зауважам же людям, найвспаняльшим русскоязычным поэтам и поэткам, так трохе встыд придвужать то, что робим в тим языку, в котором робим. Чили теоретично все разумеем, мы же язык не ест винен же, теж ест закладником пропаганды, идеологии того вспомненного фашизму в версии вспучесной. Але Ольга Злотникова по репрессиях нагле зачела писать по белоруску. А Дмитрий Строцев, лидер российскоязычной поэзии, пшестал читать свои оригиналы сам, консеквентне читав в товариществе своих тлумачи, чили запраша мне, и читамы разом теж с белорусском версии, а найчэнщий терас теж мусял выехать с Беларуси, выстанпуем в товариществе Наталки Бельченко, которая те верши чита по-украинску, польских, немецких тлумачи, чили русскоязычный поэта приисточил до такого мензинародок в его велю голосового хура, и не хочет того просто читать по-русски сам. Это я отхожу уже на питание. Мы с Андреем шмат дискутовали, вот когда ехали еще у тягнику. Андрей сказал, что вельми мало зараз пишут белорусские письменники, вогуле, что они фактично молчат, и что это кепска, что... Я сказала Андрею, что, в принципе, ну, по-перше, никто не ведает ступень этого молчания. То, что люди не выказываются, это не факт, что они не пишут. Дискутовали мы о współczesnej литературе белорусской с Андреем уже в поцягу. Андрей нарекал, что очень мало новых текстов повстає, что белорусцы писарзе мільчо. Mówiłam mu, że różny jest stopień tego milczenia, czy to milczenie może oznaczać różne rzeczy. I to, że milczą publicznie, nie znaczy, że nie piszą. I ja mogę сказать про siebie, to bo ja, mnie zmieniło się это jak raz u 96-tym godzie, вот. У той час, коли я писала по истории литературы, у меня уже к тому часу был написан роман про Максима Богдановича. С 96-го года я как раз писала про то, как наступает эта диктатура. Могу подать свой приклад. Таком цензуром в моем писании был рок 1996. Вчесней писала о литературе, написала повесть о Максиме Богдановичу, a po 96 roku zaczęłam pisać o dyktaturze, jak się pojawia, jak się wzmacnia dyktatura. Ale nie takimi prostymi frazami, no frazami, że panuje faszyzm. Я про некие дробные з'явы, про диалоги, про змену, которые отбывались в Минске, то есть это крыху інше. Nie używam takich fraz, jak tutaj widzieliśmy, takich mówiących wprost, że zapanował faszyzm. Próbuję go opisać poprzez detale, drobne zmiany, jakieś dialogi. Jak ta kraina, jaka tylko co wyszła z Sowieckiego Sojuza i pobyła parę lat niezależnej, jak ona znowu zaczyna opuszczać się w ten sami totalitaryzm. Jak ten kraj, który dopiero co wyszedł ze Związku Radzieckiego i po paru latach niepodległości znowu trafia, znowu staje się totalitarny.
Конечно, мне недавно потелефоновал коллега, який зараз подозреваны по криминальной справе, и сказал такое, а не которые на вот в такие часы пишут дзённики. Недавно зазвонил до мне коллега, над которым виси криминальная справа, криминальный артикул, и поведал, что а некоторые, навет в тех тяжких часах, навет в тех хвилях пишут дзённики. А мы с ним працуем 10 годов, я кажу, слухай, ну, коли ты про меня нету, я дзённик не пишу, а коли я пишу, то таки, что там про тебя ничего не будет, не хвалюсь. Współpracujemy z nim od 10 lat, a więc mówię mu, że ja dzienników nie piszę. Nawet jeśli piszę, to takie, że tam o tobie nic nie ma. No, to bok w любym wypadku trzeba думать, kto to przeczyta. A więc cały czas trzeba myśleć o tym, kto to przeczyta. No, ja spodziewam się, że odpowiedziałam. Mam nadzieję, że odpowiedziałam. Tak, to zabrzmiało może w tłumaczeniu tak no, troszeczkę dziwnie, bo kryminalna, znaczy artykuł kryminalny czy podkryminalny kodeks podpadają ludzie za działalność polityczną. To nie to, że ukradł komuś czy kogoś zabił, zgwałcił po prostu. Kodeks kryminalny, no to... No, to u mnie pragmatyczny interes jako wydawca, było jak mało больше рукописов. Mam pragmatyczne podejście jako wydawca. Chcę, żeby było jak najwięcej rękopisów. Ja nie jest, po prostu chcę больше. Te rękopisy są, ale chciałoby się, żeby było ich coraz więcej. Co dotyczy pytania białoruskiej literatury na białoruskiej i ruskiej mowie, то сёння гэта сапраўды складанае пытанне. Таму што з аднаго боку натуральны шлях развіцця нацыянальнай літаратуры, у якой ёсць свая мова, свая родная мова, гэта стварэнне твораў на беларускай мове. Если ходзі о літаратуру беларускую, пісану по-беларуску і по-російську, видаєся, що таким натуральним шляхом література ойчиста повинна ще розвіяти в язику ойчистим. Але з іншого боку, улічуючи той великий узровень русифікації, мы не можем отмовляться от того пласту русскомовной литературы, где творцы свядомо выказывают свою белорусскую идентичность. Але если возьмем под увагу тен ступень русификации Беларуси, но то не можем отжуцать того пласт позиому, чи тієї дужої, лічної групи писарів, пишучих по-російську, але пишучих о Білорусі і на річ Білорусі. І тут на перший план виходить ось їх ідейна позиція, а не мовная. Важнейша есть их постава идеова, а не язык. И у реальных воронках існавання сёння беларускай нацыі на сам рэч гэта великі крок да паўстання, фарміравання грамадзянскай нацыі. Бяруць пад увагу рэальную сітуацыю народу беларускага, ёсць то дужы крок в кірунку фармавання народу абывательскага. І мы гэтыя працэсы цудоўным чынам назіралі пасля выбараў
2020 года, когда сотни тысяч людей вышли на мирные демонстрации, и больше из этих людей были русскомовные. Обсервовали мы то в 2020 году, когда по сфальшованных выборах на улице вышли сотни тысяч осіб, і здецидована більшість з них розмовляла по-російську, то були російськоязичні. І я ніколи у своєму житті не назирав такого градусу солідарності, такого накалу патріотизму, коли ось люди просто об'єдналися вокруг ідеї вольної Білорусі. Нігде в житті не споткавим такого, не споткаємося з таким поживом солідарності і з таким патріотизмом, коли люди з'єдночилися вокруг ідеї вольної Білорусі. Ось тому сьогодні і письменники, які пишуть і на білоруській мові, і хто пише на русській мові, вони працюють на ось цю одну ідею вольної Білорусі, і це вже вельми добре. Для того дзісяй, незалежно від того, чи писарі пишуть по білоруську, чи по російську, але якщо працюють для вольної Білорусі, то треба оцінити добре. Бо справді у нас у громадстві такий феномен сьогодні назирається, що шмат людей не ведає білоруської мови, розмовляє по-русски, але вони не хочуть бути русскими, росіянами. І не хочуть залишатися білорусами. В нашому сполочинстві можемо заобсервувати дійсно такий феномен, що wiele osób nie zna języka białoruskiego, posługuje się rosyjskim, jednak nie chcą być postrzegani jako Rosjanie. Зауважив, що велі люди по білоруську нормальні ще не умів, а по російську юж не хочу. Для того користаюсь з крутких формул, вітаюсь, жегнаюсь, дякуюсь по білоруську, а там юж в разі потреби приходжусь на російський. Не вім, чи бенду робити далі, подальші кроки хотів би. Я тільки хотів докончити думку, що і в цій ситуації книга грає вельми важливу роль. Тому що для многих книга, добра книга на білоруській мові, це великий крок до білоруської ідентичності. Chciałbym zakończyć myśl takim stwierdzeniem, że książka w tym procesie odgrywa bardzo ważną rolę, bo dobra książka po białorusku jest dla wielu osób krokiem w tym kierunku, do białoruskości. I tak samo właśnie taki może podać się paradoksalny fakt, że серед покупників книг нашого видавництва процентів 70, коли не 80, гэта менавіта гэтая рускамоўная публіка. Може видаць се то парадоксам, але вśród тих, хто купує наші книжки, 70-80% то люди російськоязичні. Які в той же час не хочуть бути росіянами. Хто ж одночасно не хочуть бути росіянами. Це так само такий один із способів так тихо і так пасивно, але боротьби з тим, що робиться у нас в Україні. То теж є один зі способів тихої, пасивної валки з тим, що діє у нас в краю. Тому я вельми би хотів би, щоб наші білоруські політики, які зараз працюють у еміграції, звернули увагу на важливість книги,
як ну сапраўды ну нават палітычнага інструменту, як інструменты, які уплывае, які кшталтуе грамадства. Bardzo bym chciał, żeby nasi politycy, którzy znaleźli się na emigracji, pamiętali o tym, że książka jest ważnym czynnikiem także w walce politycznej, która ma wpływ na przyszłość. Dziękuję. Jakie jest zapotrzebowanie, czy potrafi pan określić, jakie jest zapotrzebowanie na książki pana wydawnictwa? Pan wspomniał o bestsellerowym sukcesie tej książki wydawanej za granicą. Jakiego rzędu to są nakłady? Liczby, no. Для Беларуси наклад, для белорусскоязычной книжки наклад в районе там 5000, то уж супер бестселлер. Если книжка спродается тянгим полроку-року, навод 1000 экземпляры, то уж сукцес, то уж можно поведеть бестселлер. На Беларуси, нестеты, бардзо дуже податок ват на ксёнчки. 20%. В Польсце на іле вем 5%. Добрых друкарні, можна паведзіць, нема. І ешлі хце зробіць цось якощевега, в укладце твардай, напшыклад, так, то друкуємы ксёнчки в Літве, Польсце чи Росії, ну, за границем. І навіть тані і виході. Але якщо мовити о тенденції, то останні 3 літа база клієнтів росла кожен рік десь в 3-4 рази. То значит, если я там мял таких твардых клиентов там 5 лет тому, может, это было 3000-4, то зараз я могу говорить, что их есть 40-50 тысяч. Тих, кто же придут за новым книжкой по белоруску. Бардзо дуже таких есть люди, которые купуем попросту каждом белорусском книжке, бо для них то есть якость, ну, вартость. То значит, та тенденция, чтобы Беларусь была белорусском, она на правде есть. Попросту треба знищить тиск, натяжение этой русификации, но и відповідні варунки існення панства такі, що іде таке звичайство русского миру на Білорусі, нестети. Мене застановило 3 разы вымянение слова фашист. Первое то было в этом тексте, другой раз то пан, третий раз пани. Если слышу слово фашист, то я не отвираю еще клапки проблему этничного, противку кому не скерованы. Противку кому его скерованы. Как разуметь это слово, бы поведел в тем уенчу, который тут дичи было мовлено. To jest problem jeden. Teraz drugi problem. Ja spoglądam na państwa jako na elitę kulturowo dzisiejszej Białorusi, która kształtuje świadomość. Świadomość szerokiego społeczeństwa. Wiadomo, że społeczeństwo się dzieli bardzo mocno na różnorodne warstwy. I pytanie jest tego typu. Kogo mogą państwo jako grupę społeczną zaliczyć, że państwa budowa tego gmachu
literatury, o którym pani powiedziała, zbudować gmach literatury białoruskiej. Jaka część i gdzie są te grupy, do których, bym powiedział, ta świadomość już dzisiaj w jakiś sposób trafiła? Teraz z punktu widzenia społeczeństwa są, bym powiedział, różne warstwy. I najważniejszą warstwą jest ta masowa warstwa, która nosi nazwę lud. I intelektualiści odpowiadają za świadomość tej warstwy. Nie mogą się od tego odżegnać. I gra idzie o tą warstwę głównie. I teraz jest pytanie. Ten lud białoruski, na ile powiedziałbym, on, państwo widzą jego, postrzegają w swojej działalności tej, tworzenia tej białoruskości. I ostatni problem, trzeci problem, nie da się ukryć z tego, co tutaj dzisiaj było mówione, że ten cały, ta działalność kulturowa, która jest, dotyczy czysto świadomościowej strony ludzi, ona jest zwrócona przeciwko Rosji. To nie podlega dyskusji. Oddzielenia kulturowego Białorusi od Rosji. To jest jakby naczelne przesłanie, które ja wynoszę z wypowiedzi państwa. По-перше, треба не блытать понятие, ну, не блытать, не отосамливать понятие нацизму и фашизму. No, przede wszystkim trzeba odróżnić i nie mylić nazizmu z faszyzmem. А фашизм... Чому ось ті дії влади, які ми назираємо, можна назвати такими профашистськими? Тому що, по-перше, це абсолютний гвалт, який не має ніяких ні фізичних, ні моральних меж. Dlaczego to, co robi władza na Białorusi, możemy nazwać faszyzmem, tak? Dlatego, że po pierwsze, dlatego, że stosuje przemoc, która nie ma żadnych granic. Ja вот зараз не пам'ятаю ім'я сучасного філософа, які окреслив 10 прикметів сучасного фашизму. Nie pamiętam nazwiska współczesnego filozofa, który podał, wyodrębnił 10 cech współczesnego faszyzmu. I сегодня, коли ты знаходишься в Беларуси и ведаешь изнутри, як живе громадство и держава там, ты просто с таким шоком бачишь, что эти прикметы, яны увасобленыя у палітыцы дзяржавы. Jeśli znajdujesz się, czy znajdziesz się na Białorusi i przyjrzysz się, jak żyje to społeczeństwo, to raptem uświadamiasz sobie, że wszystkie te 10 cech, które wyodrębnił ten filozof, możesz, Umberto Eco, możesz tam odczytać, możesz zobaczyć. To i stawka na samą absurdną propagandę. Гэта і культ асобы. От у нас, ну, можа, гэта не нельга назваць яшчэ культам, але гэта вот што вот бацька ў нас як бы ўсё ведае, як рабіць, гэта існуе. Вшёд тых пунктаў можна выадрэмніць абсурдальную прапаганду, культ єдносткі. На Białorusi Łukaszenkę nazywa się baćką, czyli ojcem, który jest najmądrzejszy, który wszystko wie.
І передусім спосіб вирішення літерально всіх проблем праз абсолютний гвалт, пшемоц. Всі проблеми, якби, розв'язується пшемоцем. Коли казати, коли відказуюсь на друге питання, на конт этой массовой культуры и уплыву на просто народ, то ну, вот особисто я и робил ставку на массовое поширение белорусской книги. Если спробуем ответить на другое питание, если ходи о культуре массовую и вплыв на люд, to mogę powiedzieć, że właśnie o to mi chodziło, żeby jak najbardziej poszerzać tę literaturę, tę kulturę w masach. Wśród podlietków i nie tylko bezmownym bestsellerem zjawiają się książki pro Harry Pottera po białorusku. Wśród młodzieży bestsellerem są książki o Harrym Potterze po białorusku. Na niejki czas w 20 godzie ten heroj nawet był twarzą protestów na demonstracjach. Przez pewien okres, w pewnym okresie ten bohater był nawet twarzą protestów. Ставка на то, щоб видавати як мага більше детективів, фантастики та літератури обичайової. Jestem за тим, щоб як найбільше видавати криміналів, літератури обичайової і фантастики. Да, фантастики і щоб гэтая література, переклади і самі книжки були більш якісними, цікавими, чим те, що пропонує на нашому ринку Росія. Хочу, щоб ті книжки були ладніші, краще видані, ніж те, які доставляє на наш ринок Росія. І у громадстві це, ну, справді має відгук. Ми не розвиваємося великими кроками, але поспех в этой справе справді є. І видзе результати тей діяльності. Може, ще не розвіяємо швидко, але сукцеси на тим полю маємо. Є ще було питання о Росії, хіба так? Co tu mówić? Białorusinów trudno podejrzewać, czy jakieś specjalnie niechęci do Rosji tak w różnych czasach. Za bardzo lubiliśmy. Do dzisiaj w białoruskich szkołach jest taki przedmiot osobny, nie jako część światowej literatury, rosyjskiej literatury, już nie mówiąc o języku. Jestem filologiem rusycystą. Z przyjemnością będę dalej lubić Rosję pokojową, pokojowe, demokratyczne państwo, bez imperialnych pretensji na kolonizowanie, zniszczenie, włączenie do siebie sąsiednich, ościennych państw. No, czyli to z jednej strony mamy rosyjski problem, państwo, społeczeństwo jest poważne, chore.
ponieważ w takim stopniu popiera wojny. A po drugie, no, nie mamy tak prawdziwej niezależności od Rosji. Coraz bliżej jesteśmy jakimś takim, mamy marionetkowy reżim, który nie ma samodzielności. Oprócz pytania represji według własnego narodu. Tu chyba Łukaszenka jeszcze ma niezależność od Путина, ale jest jak najbardziej popierany z jego strony. W ostatnich coraz bardziej, to bolesny dla każdego Białorusina problem, kiedy rozumiemy, że nie możemy zatrzymać putinowskich rakiet, pocisków lecących w stronę Ukrainy ze zgody białoruskiego reżimu. Coś nie tak w tej doktrynie słowiańskiego braterstwa. Tak, proszę bardzo. No, tak, dziękujemy za te odpowiedzi. Ja mam takie trochę prostsze pytanie, a może bardziej skomplikowane i najbardziej trudne. To chodzi o historię. My wydaje mi się, w Polsce nie mamy nic przeciwko temu, żeby Mickiewicz nazywał Litwę swoją ojczyzną, ani Kościuszko, żeby się nazywał Białorusinem. I chciałbym spytać teraz, jaki jest ten paradygmat, czy jak Białoruś ma się, że tak powiem, odrodzić, bo u nas tych wzorów literackich jest dużo i właściwie żaden z nich nie robi jakichś problemów z Białorusią. Po prostu mało wiemy o Białorusi. Teraz Aleksiejewicz i Cichanowska to są takie postaci znane na ulicy. Ale co jeszcze? Co jeszcze państwo nam zostawicie w pamięci po tym spotkaniu? No jest piękna książka Algierda Bacharewicza Sroka na Szubienicy. Czy wiersze Andrzeja Chadanowicza i Marii Martysiewicz, takie jeśli, no naprawdę mówiąc. Nie wiem, czy zdążę, zmogę poprzez parę tekstów zachęcić do większego czytania i słuchania Białorusinów, ale spróbuję, czy mogę, już po trochę kończę. Jesteśmy prosimy bardzo, tak, bardzo prosimy o pana. Jesteśmy zachwyceni cierpliwością państwa i takim poparciem i zainteresowaniem. Najpierw z tej książki obecnej tu przeczytam jeden wiersz w świetnym tłumaczeniu. Naprawdę mam szczęście być tłumaczonym przez Adama Pomorskiego. Tekst nazywa się Kartka na Nowy Rok. A potem zaśpiewam to po białorusku w postaci piosenki, ponieważ to jest rodzajem właśnie współpracy przeciwko, nie wiem, przemocy. Nasza wybitna artystka, aktorka, śpiewaczka Anna Chytryk poprosiła mnie o tym wierszy, żeby był w miarę wigilijnym, noworocznym, żeby można było też wysłać jaką kartkę do więźni politycznych. Wiele Białorusinów pisze takie listy, takie kartki. Nie bardzo, nie zawsze dochodzą do odbiorców, ale jednak czasem dochodzą. Kartka na Nowy Rok. Będzie się na święta piekło ciastka i prezenty szykowało skrycie i bez trosk, bez strachu będzie gwiazdka i we własnym kraju własne życie. Ренефери, дядька Миколая товар dostarczyły by z przemytu. Mała gwiazdka drzewka nam umaja w biel i czerwień i znów biel u szczytu. Wrócą nasze gwiazdy, niech ze sceny znowu ulubiony głos rozbrzmiewa. Wolność, miłość,
te nie mają ceny, a kolędę człowiek sam dośpiewa. Podróżować znów bez ograniczeń, kroków się nocami nie bać w mroku, nie uciekać w lodowaty styczeń. Ciastkę piec na dzień nowego roku. Los jak kartka noworoczna, brat siostrze ją za krat na wolność wyśle. Kraty to rozgrzewka, mówiąc ściśle, przed tym życiem, w którym nie ma krat. Музыка, а не хитрик. Будем готовать на святы печива, рыхтовать презенты и дары. Будем жить бесстрашно и беспечно на своей земли, господары. Лёс, як новогодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, як новогодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Нашы зоркі вернуцца на сцэну, удзячную улюбёным галасам. Бо свабода і любоў бясцэнныя, іншае накалядуеш сам. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Не існуе крат. Вандраваць не толькі ў самалёце, не баяцца крокаў у начы, ва ўсю мощ не гнаць па галалёдзе, а на святы печыва пячы. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты, гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе крат. Не існуе крат. Ну і Міковай, наш спанявы тлумач, запаведзяў пісэнкі. Я хіба зачнае па-польску, паньство можа. Спанявы тлумач.
трохи заспівам з оригіналу, а потім незауважально прийде на язик білоруський. Не вім зауважить, чи може. Панство зауважа ружниця. Он натхнений і молодий був, їх не полічив би нікт. Он им додавал песню сил, спевал же близкою швид. И швед с тысячонце палил ему, с надгув относился дым. Спевал же час бы руно мур. Они спевали враз с ним. Вирві муром земби крат, зерві кайдани по амбат, а мури рунов, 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 і погребен старий свят. Зирві муром земби крат, зерві кайдани по амбат, а мури рунов, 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 і погребен старий свят. І он був натхнений, і молодий, їх незлічено було. І он на площі вёл городи з пісні, що близько святло. І запалювали свічки йому, плыл понад площею дым, и он спевал, зруйнуем турму, яны спевали за им. Разбуры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Амур хутка рухне, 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 и пахавай свет старый. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободи, то бяры. Амур хутка рухне, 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 і пахавай свет старый. Ведали слови на памяти спев, несли по вулицах так, что кров кипела и гнев кипел, и сердце грукали у такт. Били у 100 000 долоняў і рытама, ворага ўбіў на павал. І шлі на муры па ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Вырві муром зэмбы крат, зэрві кайданы по амбат. А муры рунов, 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 і погребен старый свят. Разбуры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Амур хутка рухне, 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 и пахавай свет старый. Так паўстаў шматтысячный рух, воинов целая рать. Можа на помники заносить и брук, на камяні разбирать. Кожны адчуў, прыйшоў яго час сілы аддаць у барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас. Спявак быў сам па сабе, глядзеў, як шчыльныя рады з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Вырві муром зэмбы крат, зерві кайданы по амбат, а мури рунов, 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 і погребен старый свят. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свободы, то бяры.
Амур хутка рухне, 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 и похавай свет старый. Амур хутка рухне, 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 и похавай свет старый. Bardzo dziękuję. Nasza dyskusja nazywała się Literatura, kultura wobec przemocy, wobec wojny, wobec represji, wobec wszystkiego, co nam przeszkadza być ludźmi, no i nieść miłość, kochać jednego. Prawoobrońca, ale najpierw literaturoznawczyni i pisarka Polina Stepanenko. Фаховый историк и вспонявый выдавца Андрей Янушкевич. Миколай Вавженюк, без Микола Вауранюк, без которого, но трошечка злей бы еще разумелись мы навзаем. Умач, гвязда эстрады Андрей Ходанович. По тим титулі ж розумім, що не так з нашою естрадою. Для чого ма такі мали мізерні сукцеси?